Зараз ми вирішили за підвести до стабового, більш на плані, де можна, де можна брати спеціальність. Тобто не буде зміни менталітету, віктилізації. А зміни менталітету ми будемо сошити по жаданні і можливості, готовності владати. Господаров, на своїх селянських господаров, тобто мотивація робити на себе і у Богу. Змінився селянський менталітет у виніку колективізації. Гіпотези працівної у нас там такі можна навіть розпрацювати, чесно, все остатньо. Ми думаємо, що чим більше влада бере на себе функцію вирішення господарських питань, тим менше навіть та сама господар заставляє за собою право вирішувати ті питання. І одночасово просто тратить любий імпет і жодання працювати його на собі, на такому колгаспі. Це таке, що найвідомішне, що ми будемо питатися справити цю поверхність, а так само ще така більш тонка теорія на кодь того, що там вовне коренний фольклор, він мусить виступати як там. Як це називається з історією? Коротше, як неке юридичне право, некий регулятор діяльності господарчої, не тільки юридичне, а й психологічне у будуванні самого працівника, у ту сферу, в якій він працює. Тобто, Обласні традиції просто. Ти що? Що значить? Обрядність, співи, увогулі лад життя, який зазвіржений у всіх постовозіях, і який, так, який мастацький в більшій ступені. Тобто, навіть як можливість відчувати себе уродні простори, які відчуваються як комфортно і комфортно. Тобто, зв'язати колективізацію з такими процесами, зв'язаними з етнокультурою. Не зв'язати, а просушити, як я на неї роздійнішила, і ці не сталося вебу в обліку причини того, що яка психологічна лакуна отрималася, коли осяроддя вже не сприймається як приємне, як своє, і про світ треба нечим цю лакуну заповняти. І він перший кандидат – це алкоголь, і розуміє, що це не вибачає. Ну, це релігійні компанії. Просто питання возникає таке. Зміна менталітету, ну, от процес, який часто затягується з тагодом, який займає некілька поколінням. Якщо ви думаєте, що можна було за одно покоління змінити менталітет людей? Тому що це не колективізація, а він таблігійне вирішується. Що, може, менталітет не зовсім культурний, але поводження, що мова змінена літерально там. Менталітет, тобто як система уявлення про світ, про місце чоловіка в світі. І це селянське уявлення, це звичайно така праця на землі. Що там ще гэта апофласовувати, за що ти присутні старцину уявлення, коли Бог, Бог, земля і там що-то третє ще повинні що-то робити. Сем'я. Ну, може, я ще трошки додам, що у нас гэта термін вчора не гучав, але я б того не зараз пішов голову, може бути колективізація, як таке, ну, спосіб совєтської модернізації, розбурення традиційної культури, хоча й нав'язування ніяких інших форм життя, які для традиційної культури, не то, что не характерно, а я пусть это подеи разбирали, пусть это традиционно поджитяли. Ну, раздейничали. Может, это закономерный процесс, потому что вот, в Польше то же самое решение, что засталось, в Германии уже просто не майдется в 19-м году, возникли традиционные такие некие сироты. Традиционные громада, некие сирианские. В принципе, уже разбиралось. Головне розуміє, як змінився образ уявлення про світ, уявлення про місце господара, змінилося просто на уявлення, що таке господар. Виніку колективізації. Ну, я розумію. Так, уявлення – неке психологічне переживання своєї діяльності і життя у своєму сорозі. Я думаю, що мені це визвіти важливо, що є некі нека необхідність тим, як не тільки там переживати предмети, там просто володати чимось, там то, що ось це у мене працює, це у мене весело, це я там набув. А мені це ставлення твоє до цих предметів. І наскільки тяжко позначитися.
Ну, ви ж прибули до традиційної обрядності, яка зв'язана з формуванням ніяких ляльків, або ходжита, розповсалітизм, все такі штуки. Тобто, коли поле, вовле паша, як з її комунікувати, як вовле з тобою спробувати, саме формуванням фактором, вона не тільки жита, вводиться в одному виносі, це так само і яке ворожа, і потенційно небезпечне, що розповідається. Ось ціля того, як прокомунікувати, навіть вот, коли ти йдеш сидіти, робиться лялька. І з її, по ніякому каналу, по ніякому сценарію відбувається взаємодіяння. Матився до слова, а потім вона розбирається і вертається в подростаючий житло, в класі. Тобто вертається в ту форму, з якої була взята. Але ось вони це все взяли, створили таку форму антропоморфну, з якою, як би, ну, звично, можна, ну, нібито там, гуманізм прийшлось, і вернусь назад. І ось про це вже у голові яке асенсування того, що поле з ним є домова ніяка. А класи ось що в этом ході там ми будемо працювати, я можу тримати. Давайте. І, ну, відомо для мене, що просто працювати на полі і працювати з таким відчуванням, це різні виніки, як по результативності праці, так і по тому, що чоловіку вогню потім буде казати про доход і про свою життя. Для мене цікаво. Ну, як збирається це все реалізувати? Як ми збираємося це все реалізовувати? Ми будемо порахувати далі і після по трьох категоріях. Перший – це натуральний узровень заховання традиційної культури далі і після. Потім це навіть… Тобто ви маєте навіть таку обратність, бо це така обратність, так? Ну, напевно, легше все-таки опиратися на неї. Ну, церковні штуки, напевно, так само треба вирішити. Хоча я думаю, що… Ну, ну, просто я займаюся їм менше знаю. Другий пункт це мотиваційне узровень. Захованості його ну, так само, да, я поставлю. Ну, розпитуюсь про те, наскільки люди хотіли працювати, наскільки отримали нагороду за свою працю, наскільки розуміли за ну, ніяку діяльність, яка адекватна. І третій узровень – це менавіто порівняння матеріального добробуту далі після. І у сукупності цих трьох вимірень ми хочемо потім просушити ніяке зв'язання між собою. Традиційна культура, мотивація і, власне, фізичні набитки. Матеріальні набитки. Ну так, речі. Ну, не складати проєкт. Не цікаве. Ні, ну, це не культура, але без сувязі з зміною господарчих лінійок уклади, менавіто ось економічними порозуміннями. Як розумієш, виявляти це складно. Тобто, ну, тоді антитальник як буде виглядати? Тобто, ви будете проводити інтерв'ю, напише з ким? Так, це буде у нас окреслена елементна група. Правильно, що це селяни? Просто не позднее за 40-го нарушения, и мы хотели взять наибольшие дальние глухие районы, потому что там натуральный, наиболее заважный этот контраст, да, и просто потому что ну, я традиционно в глухих местах на пиндут разоховывалось. То бок некие тяжко досягальные области заходного полеса, напомню, наибольшие были бы адекватные, и так само некую контрольную группу там, просто городящими, коля вынесли, ничего не шло, шло, хопа. Ну, там, где натурально, там, где цивилизация была, и там уже, наверное, хорошо. Не боитесь, что не тримаются ваши змены на житие там поколения? Уже лев брать людей старейших до взрослых и брать иншую группу, там, люди, которые народились уже там, не, в конце 50-х годов, в середине 50-х годов, в 60-х годов, которые выявляют уже совсем меньшее поколение тех колгасников, которые не жили, да, а жили живут только после. Тобто ви хочете, щоб да, це була одна група, а після це вже інша. Ну, може бути так. Тобто там та, яка дама, може... Коли все йдеться, то це добре, коли їх там відчування свідуться. Да? А коли ні, так це можна бути ніяк. Я просто сподіваюся, що один чоловік з долею заважу.
здається, там йде достатньо складно чоловіку. Тому що коли про батько йде говорка, батьки ж не завжди це. Ну, це білоруські військові сім'ї, це не сім'ї, де там збираються всі за столом і обмірковують наші проблеми. Там. Хто про що думає, хто як живе. Є господар, і там достатньо такий патріархальний уклад, він не буде особливо дивитися, особливо з дітьми, тими проблемами, які от... Не буде казати, що раніше ми так жили, а зараз бачите, як я працюю. Ну, тобто тут це така доволі закрита система. Тобто, мені здається, легше було прості, може спробувати просто брати різні справи взрослого групи. Бачу, що змінилося ставлення вже там 60-го року народження, де тобто, з землі до праці, так і обратності, які не просто мають. Тільки от я боюся, що тут не тільки колективізація буде на це впливати. І шмат ще ніякі культурної революції, ніякі. Тут у вас може позбудитися просто, от, ну, то есть, як ставити це питання, як розмовляти про менавіта, про вилучити всього іншого, вилучити колективізацію, опроч цього теж адукація. Вся гривня початкова, потім вся гривня середня адукація. Вже, ну, 50-ті роки, це вже середня, вся гривня середня. Там базові школи. Тобто, це мозно все знищує до обратності, зовсім іншу культуру дає. Зникнення, реальне зникнення просто царкує життя. Тих, хто народився 50-60-х років, це люди навіть в'язкові. Ну, добре, коли там батьки тайно там похрестили, батюшка прийшов уночі у хату, це відповідь була, скандал, там от похрестив, але вже дітей водити у ту ж церкву. Церква, я розумію, так само ж вписується в книги своєї часи. Це не так, вже ж. Так, це так не машина. Ну, цікава у вас задумка, але мені здається, тут ну, треба ще добре подумати, коли подобний проєкт реалізувати. І... Я так як історик не простив, що там багато речі. Хочеться задавати більш просте питання людям. Ну, до речі, от які питання тут задавати людям, як от вийти на це? Задавати просто питання, що було да, і що стало пізніше? Ну, ми хотіли розпитати про ранні Кавказу, про те, що відбувалася агітація, як на її реагували люди, ті її підбирали, ті її розшаровувалися після. Чому? Коли можна таке задати питання, так я сіль з тим чоловіком. Навошта чоловік працював у Богу, а то працював. Тобто навошта праця просто. Лігі це часто питання навошта жити. Який сенс ваших життя? Може тут якраз би і виявилася ця різниця. Тим, що праця давала далі після. Лігі такий сенс. Уже питання на кшталт, а чи можна жити без праці? Чи така форма питання? Щоб вона була достатньо, ну, більш зрозуміла, не такою характеризованою просто. І виявляється, що все без праці. Просто, чи можна жити не працюючи? Ні, так тут ж питання не про те, що не працюється. А мені це навошта і чому працюється? Що це там? Що вас... Тут справа ж буде з іншим. Не просто з інших ракурсів, а кажуть, що це ж питання. Просто я думаю, коли повинен з цим тезисом спрощатися реально, як насправді. Коли традиційний самородний чоловік, для якого ж не існує ні поняття, ні працювати. Питання... Я не вибігаю тезиса, ні працювати, а наоборот. Ні, ну коли ось питання, як Королевич каже. Ні, просто тут питання, яке для вас важне, його треба задавати ну, по-іншому, може не здавати його в лоб. А спробувати шукати такі ніякі, розумієте, як чоловік не вказав, дай йому просто. Це провокація така. Правда, такий відказ, просто відказ, відказ не до кінця проводив. От мені подійти з іншого боку, щоб чоловік сам не розуміє, що дав вам важну інформацію для, для ваших проблем. Я це маю на увазі, коли так спробую не переформулювати. Ну, це конкретно про питання мотивації, напевно, справді найбільш складно вийдеться. Інше наше питання, тому про ну, зробити заховання традиційної культури, по-моєму, не робити дуже просто. Яка працювала на основі на розці, ті там ці не самі займаються обладкуванням себе. Для чого ці помітні, які там клубні вже штуки, які якраз які, професійні організатори. І, по-моєму, це так само можна зв'язати, бо коли чоловік сам не може свій досуг організувати, то він не. Ну, це так само не така господарша. Це коли ти сам не можеш себе фашини зробити, то ти вже не вільно господар. Тут, по-моєму, це буде просто, якщо щось питати. І узровень матеріальної культури питає те саме, якби питаннями, що на що попало, про що марили, що з'являлося розкоші, об'являлося розкоші. Це, видно, охотно розповідати про те, що на які заробки не лікалося. Ну,
Это вот то, что осталось в памяти у всех, от маленьких до стареньких, там, про то, что там кацы воды, там нечто насыпали, там мех, такой зерна, там, ну, или державы, колхоз державы разрешился, потому что осталось это лет годы, просадняк. И там 200 граммов там, за просадень там, кацы там пару мешков отрывал, человек там бульбы, еще бы стешек, ну, бедный колхоз, жахли вот, потому что это наживание. Не, ну, по своему текалу, правильно, только трохи. Так Мишакан для меня пошли у Ишибок, но может ты цикавый добр. Не во всем этом политизации, видите, что еще текает, где вот заговорили про менталитет. Все-таки упомянули, что его так тут изменить не максимум. И коли все-таки вот, я думаю, ваше, но вынику, ну, и так само подается, вынику в этих процессах коллективизации, правда, и меняется менталитет. Потому что тут справа не в том, что он меняется, а справа в том, что в этом менталитете, и того драгоценного, селянина есть нечто такое, ну, надо, когда загадать там фольклоры, русские белорусские народные примолки. Сразу докладно не скажу, но помню, потому что я считал сборник. Все выдал Академию наук. Была Академия наук, там оно просто масса таких примолок, что когда у нас была идея створить его такое на школу, то считай же, эти белорусские приказки там, там, где там нельзя, ты расскажешь, треба подъесть, там. Ну, то есть... Там все зроблено. Народная смекалка. Лучше такая народная смекалка, что лучше вот як вас бегать тяжкой працей, як подмануть, как тебя никто не зовут. Как слитый, там такая масса такой народной мудрости, вот такой мудрости, что так задумались, какую школу можно на этом створить. И может эта коллективизация, это как раз вот она, ну, вернула некие такие страшные, не страшные, то, что, конечно, человек працует постоянно на земле, от его працы залежит там все сами инши, то вот, ну, некоторые моменты просто не выходят на передний план, а тут пошли выходить. Но тоже еще раз Снежана казала, когда у нас такие вот, и эта спрыжка на том, того, что там несвободны, что там работают. Ну, так само, там все правда, я кажу, что вот, от меня и прогонный лад. А лишь это самое, там снова ложа обшина, как ты уже разобрался. Это обшина, я бы мозг обнажила функцию водорога, владания. Обшина, какая между иншим, потребовала полную ровность вёсцы, как не было богатых вельми. А когда вельми бедный не может платить, то община делила на этой податки и платила за его. Вот это такие моменты действовали. Разборение общины привлекало несознавание, то есть являются богатые мужики, которые выселялись, там, которые просовали и так далее. А вот частка людей, которые вот... То есть я про что скажу? Про то, что эта коллективизация, она не просто абсолютно изменяла уклад жизни. Она его уже абсолютно не изменяла, и она просто... Отрекнулся, что в Рыжтерс нарабила ставку не на левших господаров, которые вот жилы рвали просто, как жить, просовать, богатеть, как дети были богатые и все. Нарабила ставку совсем на левших категорию людей, которые отсюда были увезены. И вот тут пытается этот менталитет, насколько он изменился мощно и стопно. Но вот я сейчас буду про это скажу, потому что меня ведь, например, уражает то, что мы тут можно рост для крышных денег, чтобы не было супротивной коллективизации. Потому что он был супротивным. То есть, ну, они не набудут такие формы некие массовые. В Заходней Беларуси все-таки это, ну, не память, только там после войны было людей, насильство жило, но 3-4 миллиона повинно было там быть, там, после этой страшной войны. И большинство жила все-таки увезти. И как можно за 2 года этих людей, ну, то есть, зрозумело, что война прошла, что те вот люди, которые могли со сброей в руках воевать, часто загинули, еще были забраны у войска, ничего не могли заработать. Но некий супротив все равно массово повинен быть, почему вот мы его не можем зауважить, этого супротива. Ты мы не так шукаем, ты поищем, где его треба шукать супротив. Ты готова то, что снова Снежана сказала, громадянский инфантилизм. Но я не верю в инфантилизм белорусов, потому что он может в нечем проявляться. А если это ты же твоего жильца, твои сяги, твои господарки, то тут вот, тут я должен буду стоять, со своего буду стоять. И чему это не было? Война так все пониже. Тебе эта коллективизация все-таки она выбиралась на вот, ну, мы видим, что в принципе в этих вёсках, при том, что были незадовольны, или были ты, что первыми уступали. И не только тому, что хату забудовался, а раз как не забрали, то уступлю. А были такие, которые просто шли свядомо, и ты колхоз и потреблю, раскулачивали. Вот так само цикалось уже двустные историки, по-моему, расповедал про лёс тех, кто вернулся. Раскулачивали. Перед Романом записывал эти вспоминания. И они вертались, когда была реабилитация, вертались в свои доски, там часто не могли жить. И память тут, я его цитовал,
розмовцю казав, що врешті не витримав, дошка, ну кулачки нібито висунув, яка вернувся в родне місце, і там хату відвернули, сказали, у вас тут воняє, я не можу тут жити. Доносчики там інші, поїду в свою Сибір просто. Я от, може, про інше вже кажу, але для мене це та сама вельми цікава проблема менталітету і свідомості, що міняється в свідомості людей. Тобто одна справа, це чисто ми назираємо знішнє, це все зміну і вірусу. Ось, тут, звісно, різні пишуть діти. Ну, а з іншого, вельми цікаво, звісно, як міняється свідомість, тому що нужно на уровні тільки пройдуть. У 60-х годах, коли колективізація ідеї, це час, коли вірусу йде у город. Бо наш сьогоднішній город, білоруський, фактично більше вірусу. У нас таких традицій городської культури не є. Вражання у першому другому поколінні. Так, це от першого другого покоління. Ну, може, буде там уже там ніке третє. А збільше, це просто Йоска прийшла, і Йоска, вона не прийняла городську культуру, тому що та культура збільше була знищена, фактично. Знищена разом з жидами, там, наприклад. І вона сама з'їхала. І з'їхала, як там, у польське насильство, в городі, наприклад, ну, фактично. Ні, я поняв, що жди з'їхали, там, в 90-х, як відкрили здорову. Да, городская культура была, это вот поляки, которые выезжали, и вот, то есть, фактично, говоришь про коллективизацию, смену святомости жигаров Беларуси, и вынику там, процессов, мы говорим про то, вот, ну, до чего мы пришли, что мы сегодня с собой, спробуем заразуметь, что мы сегодня с собой выявляем, потому что, например, ну, таким древним связи той же Лёски, я часто назираю в Минск, потому что бывают такие опломбы, так, столичный опломб, вот, вроде такого нема. Ну такі столичні оплот. А так розумієш, що чоловік, ну, може, другое покоління, добре коління. Столичне на самому справу. Коли чоловік там живе там, поколінням, живе у Мінську, ну такого звичайно не буває. Ну просто горожанин, ну не має так такого показати, який я ж тут от, ну Мінську квартиру маю, і аби хто я там. Це от пробивається в таке от в'язкове. Тобто я ліпше, як це, ну, ти ж в'язкове. Я розмовляю по-городському, да, і, да, я себе люблю. Так, це таке веселье в'язкове, коли от саме багато, як це наше веселье, не той, що там сусіді. От ми зробимо, у нас там 10 мерседесів буде, а не 8, там є 6. Ну, це да, це характерно для Львівська, але це характерно для город. Так само, так, що це, що прийшло в город. І він його буде там чорний, у мене от білий там. Такі речі, от от коллеги рассказывают, что сейчас на городе. Это вот если тут для меня тема коллективизации это интересно. У вас не интересно аспект дяку, тут не шаканом. То есть, думаю, это ваша вот интересность для одной культуры, так вы спробовали совместить одно с другим. Только что я все-таки думаю, что возникнение этой вот традиционной обратности, это выник не только коллективизации, выник больше таких грунтовных процессов, некой трансформации, модернизации этой жизни науки. Социальная история. Ну да, и душа процесса русификации, нарежь такие речи, ну, и минул раз это цитала, вот это фильм, цикавая цитата, это же все под оккупацией, или так было тяжко, или так, такие, такая веселая была русская. И куда все это сникло? Она сникла, телевизор там, в свой час пришел, там, радуя пришел, там, замест песен, уже это ВФ, там, где что-нибудь, что там было первое у нас, спидолы там приносили, там, такие счастливые были, что можно за этой музыкой простись и повезться там. И сникли те гармоники и все иншее. Ну а гармоника тоже не коагульная, если вы сами идешь, то сами смотришь. Если счастливые. То есть не только, конечно, и это. А вот света как вылучить, именно вот этот вот, что коллективизация носит, вот такой агульный процесс измены этого життя, это вельми цікаво. Вот при всех этих изменах, я вот думаю, вы же так само бываете. В Германии, там, в Польше, то особенно кроме той немцы, были. С немцами мы ездили и проехали немцы в Беларусь в 90-е годы, два немецких географа. Просто поглядеть в Украину, повезли в них изучали, вёску под дорогой. И они обубашили гусей и курей на подворку, выскочили из этого самохода, пошли фотографовать. Что это фотографуют? Но гуси и куры, ну что тут, вот, что в этом на уровне? У нас такая вёска была в 18-м стаку. Гуси и куры, фабриках. Ну там же, да, там не меньше, но едешь, там небольшая розница. То есть розница города и Йоска, это розница просто, ну, померами для розницы. Это взрывный стыль життя, взрывный уклад життя, там, конечно. Там, там городские. Так что тут так само до конца все это не поменялось. Беларусь не цикава, это свои главные проекты. И вот тут что-то коллективизация изменила, что она не изменила, цикава пытания. И для меня историка пытания цикава вот это супротив.
То есть я сам, ці факти вже так ще, я думаю, почав такий ваш великий проект. Але вже зараз я маю певні факти супротиву. Супротиву зброєного. Але це ну, факти такі от, не носяться на масового характеру. От, супротиву ну, психологічного, коли просто кидали свою господарку, що там було, і з'їжджали в город на нейку фабрику, просто бігли оттуда. От так само це було тяжко, бо проблем паспорта було. І зараз треба було тебе заплатити хабар там в сільсовете, тебе як-небудь викрутиться, але коли маєш гроші, то можна збігти. Просто кидали все, абсолютно міняли свій вклад життя. Ну от як таку зробити панорамну картину, щоб це от відбувалося, яким чином? Ну і плюс ми ще до кінця не відомо тих історій з розплаченням, по-своєму розплаченням. Які поміри нам було? От ти репресії при цьому годи, звичайно, писали шмат. Наскільки я не превентивно, може знищили вийти супротив? Ну, знищили. Тут розумієте, тут все ж таки є ще фактор війни. Війна – це масове винищення. Цікаво, війна перша і друга, так? Да? Там супротив, ви вже думаєте, ну, процес вийти. До 21-го року там бурліло вже. І банди ніякі були там. Ну так, ну так у нас подобний приклад. Їх більше ж таки вижилося після другої зустрічі. Ситуація з Литвою подобна. Бо в Литві не було таких, ну в Литві як? Литовці, вони ж в перший раз війни були окуповані німцями. При тому в Литві не було партизанських отрядів совєтських. Литва просто жила так, ні, їм включиться, не долучиться ні до одних, ні до других. Вони лишили і Гітлер ворог, і Сталін ворог. Збільшено. Ну були там карні отряди поліцейські, там жидами удільнішили активно, те карники. І на Білорусі так само, не тільки в Литві, позабивали. Але потім, коли от два ворога зникли, прийшов тільки Совєтський Союз, в Литві почалася війна, партизанська війна, яка йшла до 53-го, 54-го, 55-го року. Причому там маленька Литва реально воювала, Литва і Латвія. Там були просто покоління виросли молодих людей, зброї після цієї війни було так достатково, що можна було плюс підтримка насельництва. В Білорусі це, звісно, не могло бути, тому що Білорус Вёска белорусская знищена, спальна по шаскарных акций часовой оккупации. Тут не могло быть базы серьезной. И когда шла Червонная армия, то массовая мобилизация всех мужчин у войска там с 17 годов до 48-49, сейчас это прошло, ну, норма 18-48. Но забирали на ватране и забирали всех. И многие загибли. То есть тут вот организовать такие массовые супротивы было невероятно тяжко. Тобто мені подається справа не тільки в цьому, справа ще в нічому іншому. Тому що спротив на Литві був вельми мощний. І там, справді, йшла війна супроти колективізації, супроти того, що відбувалося. На Гродинщині, от, в районі Сапутського, так само було нічого подобне, там був куток таких трьох. Там межа з Литвою, з Польщею межа, і там можна було переходити туди-сюди, і ховатися в лісах, там ліси, болоти, озера, і там тяжко було їх виловити. Вот этот, и, да, это речь вот так сам про супротив белорусских коллегазать. Я сейчас записываю вспомину у Алексея Литвина. Это с Лиды. Он рассказывал про то, что они створили в школе, створили антисоветскую организацию. Их там выкрали, то есть, ну что, створили, это про Дмитрия Голова, я говорю, это старейшие школьники, про конспирацию, их были некие там пятерки там. Вот, то есть они поделили все. Ну, да, и главное такое. Нечто подобное было. И когда я спрашивал добиться, от чего они, вот что подштурхнуло вас до этого, то один из моментов для фильма важно, это как раз было то, что коллективизация. И нас больше, как это были, там такая чугуночная была школа, там больше как населенство в одного поля у Лиды, где жили у Вёска. Не сдавали мне батько, не сдавали мне людей, на их перекинулся, и они так вот пошли створать такую организацию. Ну, выкрали там раз доносчик, выкрали, и отрымал я, школьник отрымал 10 годов. Вышел ранее, это было, кстати, 47-48 год, организация, где начиналась коллективизация, после смерти Сталина уже отпустили. Вот, как было. То есть, ну, некие формы супротива были, а я вот почти, ну, там одна детей когда выходит, а знаете, когда одна детей выходит, то значит, все равно старослых мозга не сдавали. А это вот некая такая вот, не скажу, белая пляма не подобается, когда ты вырос, и такая сторонка маловедомая белорусская история, когда коллективизация в законе Беларуси. А она вот для меня, наверное, важная и цикавая. Ну, дякую то, что пропоновали, я только еще вот на тот годовой группе, я уже подумал, уже вам так само не только разговаривать на вот, вот нарождение там не позднее 40-х, где там 60-х годов, может я просто еще выйти из вёски в городе так само разговаривать про это. Ты не можешь говорить, может, про это? Не, я, наверное, возьму. Вот в чем эта коллективизация была для города?
От для тих людей, хто жили вже у городах, як вони це сприймали? Вони відчували не наплив там зв'язки у городах, вони відчували. Для них це було не проблемно, це було то, що от ця колективізація вез. Ті, вони жили своїм життям, їх це було все рівно, що там відбувається там за 20 кілометрів там якусь вёску на Гуєвичу за межами Слодима. От я так не подумав, що коли може розмовляти з цим місцем, то так ти, хто був збоку. От збоку назирав, ну не зовсім збоку, тому що звичайно всі там з більшого мілі свояков вёсць. І коли навіть ти у місті живеш, то твої свояки там, это, ну, у нас на сьогоднішній день з більшого так отримується, що у вёсці от свояки, то есть некая совість ёсць. І як от вони сприймали те, що там відбувається? Як до їх це доходило? Може бути такі некі другі інші нюанси. Людей, які от непосредно не закрануло, то есть закрануло їх і близьких. От як є була уявлення про те, що як це життя зміняється, як вони це оцінювали, позитивно, не позитивно. Ну, дякую, я от вас слухаюся, сам так думаю над цим проєктом, тому що шмат на що можна подумати. Мені він подається все більше і більше цікавим. Тільки що може бути тяжко це все просто реалізувати. Ну, просто може не хапає досвіду етнографії. Що не хапає? Досвіду етнографії, щоб це не керувати. Ні, ну, коли ну, то, що ти хочеш робити, ти треба просто з собою притягнути спеціаліста, одне слово про себе спеціаліста. Але от, да, про це так, спробувати, розуміється, як зміняється це уявлення про світ, про життя, про місце чоловіка, про місце, про роль господаря, це не цікаво, коротше. Тому що це знову ж, ми вже розказали, це ж не тільки того, що було, це ж просто сьогоднішнє життя, сьогоднішнє життя Білорусі. Це важливо його зрозуміти. Ну, зараз от хочу, щоб поглядели кавалочок фільму і так меркували. Я коли його гляжу, я би пару разів глядзев, ну, і лише зараз от некий, ну, чогось не копаю в этом фільмі. Може, я помиляюся, но... Пошадок некий поглядзев, як в Москве, ну, що там смотреть. Третья правда називається фільм. Это было 39-й год. На Коляд. На кучу. Анин Швагер приехал, Татрюхел Швагер приехал. Татрюхел из Зарекова, Зарекова приехали. Вышел Татрюхел на двор вечером. Мы где-то за стол не седали. Только готовились, туда, тут же на стол что-то ставим там. Вышел Татрюхел на двор, Зарекова вооружается. Вот у меня это у Смолина. Лимон и пару рук. Выйдите вы погодите, кто на дворе будет. Как снег был. А с неба кто капает. Настоящее капает в гроб. Такое азарное червоное. Дорога и масса на черчик, и эти аленочки. А дядька Симон будет война, вот будут люди проливать кровь. Стал плакать.
яму дадим воду, печатину, эту кровь. Были некие польские банки. Это были их казали. Thank you.
колесницею, далі п'яти її, маємо шоу. Ага. Дальше. Ну, я навіть робив. Мотивець. Тут про колесницю. Хвачені. Так, я хочу було одного, то нашого чоловіка, тут батько, до через заміць перейшов. До його ж міді поймали, до його білі. Та що перейшов? Хотіли навіть, як тобі сказати, ну, ну от, зараз хочеш навпляти шоколу, або там якої оцінки, вже приводять, ну то тут контрабанда буде, такої, збігати сам. Так, а у Польщі, яка розгляда польського групу? Це великі мали шоу, бо тут мали шоу, ці мали би, як то наші, а великі вже, як то не наші. Ну і пчолу тут держав, та що у неї пчолу було.
Тоді коробку 15 держав ні. Тоді випов мусив пати. І це корав на їх і радів. Тож мусив в один годик 4 продав. А хто за Польщу жив багато? Ще. От нас було скільки? 4 за Польщу. Припустимо, у вашій вісці ці були багаті люди? Ці всі отакі? Ні, ні, у нас ще були. Усі ровні? Усі ровні. У нас баби не було. Усі ніки ровні, всі дружні. А 39-й год, помните, де роди? Помните, свідомо. Тобто ви ж вже були малим, але ви вже помните. Я ходив у школу, старі роди, та що вже є дітей, і от і війна лишалася у сентябрі, ми ще можемо. Ми знаємо, що не спіли, що сентябрі немець на Польщі пішов. А раді я. А ну, я не заходив в Білорусі, заходив в Україну. А помните, як приходили в Росію? Помню. А як було? Ну, я був у сержарі, що ти, твої ніжки, браво, ніжки, чого. А я не дитя, ти не йшли туди, а то ти оттуда з кабинника там йшли. Так що ти там, не себе сутрачати, з бармом, думали, що як раніше я була тая, да туди ж був кабі. А бачиш, не знали. Ці люди, правда, не знали, у що в мене. Каже, прийдуть батюшку на проповіді. Ну, от, а ось. У нас, не кажуть, прийдуть, кажуть, жінки із Востока, із красними почтями, дубни, красними почтями. А я не дам дружки, не піде, і так іде. І заранеться з грудня. Пішли устрачати навіть з такими пісеньми нашу кабельнику. На тій дорогі їх, ну, много годів я спомню. Через того, що ті не запомняться. А ще ж я п'ячу могла добре. Ну, де то було запівала. Всю дорогу йшли піяли, страчали солдатом. Так а які пісні піяли? А які пісні піяли? Піяли вот таку. От веку ми спали, а нас розбудили. Ми знаємо, що треба робити, що треба свободи і землі чоловіку, що треба бухою управити. Більше турма. 39-й год. Ви помните, де я розумію? Аж Ягин, ось сюди Ягин пришли. Ягин, хто перший русский, у кого у вас? Армія. У 39-му. Ви ж на Польщі були 39-му. А 39-му, це вже 10-й місяць, вже 35-му. Без некого бою, без нічого свободно йшли. Армія перейшли, і все йшла. Хотели и Польши, говорили, ай, у кабельнику кино покажете. А, кино. Больно разговаривай, пойдем же. Кино, а не было. Не было это. Показывали, и то, и шла, что мы и шла, и шла, и шла. И так, мы видели, люди есть, и машины. Ялиские передадут и мы им разъяли только кабинет. Можно что-то. Деревянный кабинет. Ну, а люди ходили, вы знаете, там целая одна леска от кабинет нашего отцепили кабинет. Ай-яй-яй, это же машина, это же уже идут советские, это же при царизме. Шли даже и крепко, люди решили, не рады. Так вот, думали, что и теперь же это такое, такая жизнь будет. Рады были, а я не устрашаю, я их солдат на городе, народа. Так вот, бабы, мужчины, там и дети, целыми людьми так ходили. И тут еще вот такие, рыба, народи. А мы там и отец спознал, поглядел, солдаты молодые, по 18, по 20 годов, и они такие худые, такие просто по лице Бога пошёвши меня. Ходил, ходил, а дверь, и пойду, кажется. Я ж такая люда, не ты память, как это надо. А то не виноват их людей сами уважить. Ну что ж. В чём они виноваты? Ну кто бы надо, кто родил, а кто не родил, то задали новый там деньги у направления. Если кто, какую, то
мають, де хлібом достати кругу, підеть кулак, це як кулачник. Кулачник – це не треба вивезти. А хто вже і боліє, що приймають, де кукулаки, кукулаки, от у нас щоробу загарених таких бойових пішів на Казахстан. Так вони, ви знаєте, що ця бігло, а що толку, це розпадяна земля по всіх цих дерев'яних і по чиняках, і по бригадах. Пока розбираються, да, пока пошесть, пока розбираються, не приходило вже там і хлеба там мати. Та снабдити для хлеба. Люди були, а кулаки записали і виїжджали на Казахстан. Благодарю отбор Казахстанецкий, совет побыл на свете, что сколько на совет у нас побыл? Кричали там, да здравствуй.
і ще що-небудь такого. Що на світі відбувається? Чоловік йшов бою, там і не шкодував життя, йому не було там. Було страшно, він переборов у той страх. Прийшли, забрали знищення. Смотрите, хай ніхто інший змагається, а я провожу. Ну от, ні, фільм, звісно, дуже добре. Він такий, от, він такий скупий на такі сроки. Дуже часто є такі моменти, він такий емоційно мощний. І там далі глядіть. Але от, як от розмову з людьми, то він цікаво, то все-таки спробувати ніяк його вивести на літа. От ці могли щось самі, ці могли ви щось змінити. І хто-небудь зміняв. І оказується, що та от колективізація масова, усіх у колгасах були люди, які не вступили. І до кінця не вступили. І жили тими своїми хуторами, і платили звичні податки, і тяжко було, але не йшли у колгас. І от тут цікаво далі, а як люди тоді так ставились? І дуже часто оказується, що ставилися з осудженням. От ви всі там, а він не там. Тяжко жили, бо там були жудасні податки. Податки мати, які було просто розорити і знищити до господаря. От на цей момент, коли ви, звісно, тяжко на це виходите, ну, до того, що ближній поліції, може бути, сам болючий, може там люди такі підговорять, а це весь час така от ніяка відхильність від тих подіїв, а то влади, ми весь час ніде там, от, ми не прийшли, до тої влади не маємо дочинення, до цих не маємо дочинення. І до тих не маємо дочинення, ні до кого не маємо дочинення. Ми так трошки жили от у своїй хатці там. Всю історію ми так жили, нас ти забирали, стріляли, ти там пригнятали, ти там рабували, ти у колгас загоняли, а ми тут прийшли. Але з іншого погляду дотримовується. Коли навіть даємо владу, я не буду звідти щось робити. Хоча б мінімальні ці права вибору, я не буду заразитися. Так, справа не в тема, справа в тому, що коли до того влада дається, то йдуть не стежується часто, то ті ж самі люди йдуть, і діти, внуки йдуть і роблять те, що ті генерали політики їм загадують. Ну, так ось, коли навіть, то є, уявити ситуацію, коли нема нічого, ніякої влади, але їм пойдуть і будуть шукати того генерала, який буде їм керувати. Це можуть стати. Тут є ще просто та біда, що при цьому всім осудженням, потім оказується, что доносы писали свои, вот это то, что сказала пешая женщина, нас пешит, так вот это доносы было. Пришли, забрали, там, сторож на ферме, агитация до Советска, какая там агитация могла быть. А я, ну, написали доносы, за это тормали гроши. Человека посадили, вот это робили свои. Чьи хату там не проулаживать еще? Вот в этот момент я не цикал, что свои, что сами робили, что свои робили. Ну, это, конечно, это очень тяжко, но это такая вот... В принципі, звичайно, задача, там часто чоловік про це. Ну, це саме цікавості історії для мене. Просто коли чоловік, люди починають спробувати самі оцінити свою роль, то це саме просто варіант, розумієте, коли німці прийшли, совєти прийшли там, а ми тут прийшли. У нас це і всі, і ми сьогодні живемо з таким, ну, не ми, то більше ж є такі переконання, ну, тут є Лукашенко, є там Путін, так, і ще ніж, а ми тут прийшли. Ми тут прийшли на ово. Та лише все проходить, історія проходить. Наша історія, наше життя. Ну, це мені, в принципі, вибору без вибору. Ну, от якраз розповідати людей, розговорити про те, який вибор був, і коли вибор був, який вибор робив. І коли ми з Антрибліцем про це розмовляли, то саме цікаве рішення починається розповідати. Ну, між іншим, про те, що казав, що своє найгорше, що такі оцінки, так, і не інші. От з колективізації так само варто там людей, на тут певну ступені. І ви зрозуміли, це ж особливо післявоєнна колективізація, такого не було, це ще у той довоєнний БССР, довоєнний там маса приїжджала до всяких п'ятидесятників, де інші там комуністів, розкольники, робили колгас. Керування колгасу, уділ у керування колгасу. Да, тут більше це робили місцеві кадри. Тут вже не було такого напливу там, як і на самі. За кожним колгасом не замацуєш ніх, як і на самі своє життя знищали. Ти ж про це говорили. Мені в цьому фільмі трошки то не хапає, ну, зрозуміло, що це такую задачу не ставили. Или, или про эту правду казать, то правду до конца проговорить, требовал такую правду, как свою роль размовлять. Все это очень тяжко. Ну, схема на этом все фильм дальше, или его схема можно найти там сам, в интернете, я думаю, третья правда. Я вам сказал, цикал, мог бы скинуть, раз я уже сейчас на этом месте. Ну и так уже заканчивать, что у нас будет экспедиция 20 по 26 июня. Ну, попередний, ну, там будет Витебская область, либо Глубоцкий район, глубоко будем жить там, в 39-м году.
скорее было быть ожиданием, в общем, подумать, взять с собой экспедицию. У нас там экспедиция не величка, у нас человек там 10-12 дней были. Всегда мы там 39-й год, поэтому ты про это уже рассказывал, а больше не будет экспедиция по 39. Ну, я уже буду заканчивать, и вас появился еще некий дыхание, забывайте комментарии. Дякую, старше, за проект. Все было ім цікаво, що ви сьогодні посмотрели. Не знаю, як раму ось гэта ось характеризація, як лишені нейкай міні-улади ось гэтай, то власне нейкай, як гэта вилучалося, кого, што, за які заслуги. Влада эта колбаса, я зрозумел, фактично все были призначенцами, но были родили себя выбор, просто это были все. Ну, я когда он формировался, в принципе, с шараговыми колбасниками. Ну да. Тут я не цикав, ваша... Чьих позиций, за что их тут призначили, например, за эти заслуги? Чего же это, он внутрь колбасной некий, может, спорить, люди один на одного. Цікавий момент – це вот оценка своїх якраз. Під час війни, після війни, таких вот, таких кризисних, трагічних неких подіїв. Як в принципі, замкнений супольник, зв'язковий, ось одна вёска, да? Але там же є симпатія, антипатія поміж особними людьми. Як це проявлялося вообще? Ой, у всіх. Це не зрозуміло, але якісь якісь такі наукольно-чоловічі речі, де інші в цій супольності, які характерні для більш великих супольностей, то все можна зауважити там те ж саме. І тут ж історія... Ну і ні зміни, яка ось реально випливала на вівчаря, глизьба, біднота, ось гляди, кабєти. І тут ж історія Білорусі можна так само розглядіти, де такий кропельці води, з якої там вьоска. Глядаєте, він мені цікаво. Ну, чим займається Сергій Торович? Це займався. Хто? Сергій Торович. Со скітелями, герштами. Але я брав більш старшинні передаєм. Ну, трохи куда він займається селянством так само. Ну, там тут теж куди писує. Розді сюжети можуть бути, але ну так, просто вже підсумовуєш. Ну, варто цим займатися, і коли у вас буде жадання, можливо, що-небудь варто робити. Ну, елементарно записати свої, коли там бабулі-дабулі живі, что-нибудь записать, что ну, не просто такой традиционный обоид, тот, кого народился, а какие-нибудь такие речи. Не шаканы, может, для их сами. Тут я не текал, если даже человеку не шаканы, пытание. Человек начинает думать, напруживаться, их надо отказать. Некая новая информация должна быть. Своя фотография, она, если так, с этим человеком, она завжди лучше. А если не шаканы пытание, заправду их заставляют версию пропоновать, или что, отказать. Ті ніби подробязні сусідати, як його працює. Раніше не ставлюся. Добре, приймали питання, то дякую за увагу, приймемо з вами працювати.